Дочка Ярослава Мудрого, Анна, була королевою Франції, але у її сестри ще більш вражаюча історія. Єлизавета Ярославна, старша дочка Ярослава Мудрого, у неї закохався брат норвезького короля Гарольд Сігурсон. Він, як вигнанець, перебував при дворі київського князя. Ярослав був проти їхнього шлюбу, бо Гарольд не мав ні військової слави, ні власного королівства. Через це молодий вікінг пішов на службу до візантійського імператора. Його загін здійснив багато військових подвигів. Після цього Гарольд отримав схвалення Ярослава та одружився з Єлизаветою. Крім цього, він був ще й романтиком, який писав пісні саги. Найпопулярніша з них присвячена Єлизаветі. Повернувшись в Норвегію, він зміг стати королем під ім'ям Гарольд Суворий. Проте під час спроби завоювати Англію він загинув. Єлизавета, щоб зберегти владу своєму сину, одружилась з колишнім противником свого чоловіка, королем Данії Свейном ІІ. І це дало початок Норвезько-Данському Союзу.